Весна, прокидається природа, розквітає земля. А чого прагне серце? Можливо, кохання? Можливо, радості, а можливо, пісні? Сьогодні ми спілкуємося з народним артистом України Фімі Мустафаєвим. Цікаво, чого прагне його серце? Щиро вітаю, Фімі. Добрий вечір. Пізня пора. І, звичайно, хочеться помріяти і поговорити про кохання. Мабуть, так. Ну, по-перше, я хочу, щоб всі добре влаштувалися. Хто на подушках, хто на дивані, хто з книжкою. І слухали нас з тобою, але. Звичайно. Краще твої пісні. Так, і мої, звичайно, і мої пісні. Звичайно, людина завжди прагне любові. Гарної любові, почуттів справжніх. І ви знаєте, незважаючи на часи, які б вони не були, кохання залишається одним із таких дуже знакових почуттів. Я думаю, кохання і в тяжкі часи, і в мирні часи завжди залишається коханням. Я хочу запропонувати вам одну із своїх останніх записів. Ну, це взагалі-то ексклюзив. Це пісня на слова Дмитра Павличка, де він співає разом зі мною свою нову пісню. На музику. Але це насправді ексклюзив, коли Павличко співає співаком. Так, ви знаєте, але що він каже, що тільки я змусив його співати, бо йому зручно, коли він чує голос мій, і йому саму хочеться співати. Пісня на слова Павличка, яку написала молода композитор, автор-виконавець Анжела Ярмолюк, яка називається «Не плач, кохана».
Господи, сам Дмитро Павличко співає з народним артистом України. Да, мені дуже приємно. Тимі Мустафаємом. Але ми проти нього діти. Звичайно, так. Це не просто митець, це, мені здається, суперстар. Кажу, суперзірка. Це класика української поезії, так? А найголовніше, що, мабуть, ми зараз всі зрозуміли, що тобі не здається, що кохання – це найкращий бронежилет? Я думаю, що так. Да. Кохання, я думаю, що дуже багато прикладів, коли кохання виручало солдатів. Спасало? Спасало, так. Да. І від кулі, і від ворога, і від якихось негараздів. Я думаю, це дуже знакове слово взагалі для захисника батьківщини. Кожній людині, тим більше, яка знаходиться в небезпечній позиції в житті, ну от в зоні АТО, припустимо, потрібна не просто підтримка. Підтримка листами, дзвінками, але треба, щоб серце знало. Знаєш, коли серце кохає, любить, воно відчуває, що там хтось є, що воно відчуває, оцю, є такий зв'язок. І це гріє. Скільки пісень було Великовітчизняну війну? Багато було пісень. Жалко, звичайно, що так сталося. Але ці пісні я співав багато, і ці пісні знають багато людей, які зараз стоять якраз проти ворога, з яким наші батьки, діди захищали ту країну. От це дуже приклад. Але, знаєте, життя йде, кохання, воно буде завжди. І, звичайно, без цього почуття, я думаю, світу не було б. Воно б світ би загубився, якщо б не було так. Такого відчуття. Зараз мені здається, що це почуття кохання якимось є погостреним навіть. Звичайно. Тому що кожен, що зараз закоханий солдат, захищає свою кохану, матінку, так, дружину, сестру, так, донечку так. І в цілому неньку Україну. Так. І це все любов. Величезна. Яка просто об'єднує всіх нас. Ми, можливо, навіть раніше не розуміли, що силу цього почуття. Ну, по-перше, всі завжди кажуть, що Бог – це є любов. Дійсно. Без цього не може бути. І все ж таки, от коли сьогодні такий розкішний співак і чоловік в студії, хочеться, щоб він якісь ще теплі слова саме для жінок сказав, адже весна. Звичайно, що я всім бажаю нашим чарівним жінкам кохання. Щоб чоловіки були завжди поруч з ними, щоб вони їх любили, жаліли. Ну і взагалі, щоб на нашій землі був мир. Бо кохання і війна, звичайно, такі протиположні ці речі, але я хотіла б, щоб був мир, і щоб кохання було таким, знаєте, гармонією в цьому світі. Світі, де царить тільки мир. Подаруємо ще одну пісню. Так, я з задоволенням заспіваю пісню на слова Зої Кучерявої. Музика Павла Мережука, яка називається «Зостанься». Зостанься, все одно гроза на дворі. Зостанься, вітер за вікном, ні в чому ми не винні. Зостанься, в келихах вино, свіча і наші тіні. Буде ранок погожий, небо все голубе. Я не зможу, не зможу відпустити тебе. Глянь, дорога розмита, стільки впало води. Ти зостанься до літа, до зими назавжди. Зостанься, все одно гроза. Зостанься, вітер за вікном, ні в чому ми не винні.
сонця, в келихах вино, свіча і наші тіні. Чому ми не винні, зостанься в келихах вино, свіча і наші тіні. Дівчата, це було для нас. Вам сподобалось? Чому? Хочеться жити і кохати, насправді. Хочеться, щоб оця любов, вона була нескінченною. Хочеться, щоб вона дійсно спасла світ, як вона може це зробити, щоб завжди Господь був з нами, правда? Так. Тільки кохання, любов і краса, я думаю, спасе цей світ. Ну і, звичайно, нам Господь допоможе в цьому. І я думаю, що наші хлопці, які захищають нас, повинні завжди відчувати, що ми з ними, що ми любимо, жінки кохають їх, дружини чекають. І дай Боже їм всім здоров'я, щоб вони всі повернулись до нас. Дорогі дівчата, я би хотіла, щоб всі ми були вірними, справжніми, чесними і щиро чекали своїх коханих. Всього найкращого. Засинайте з любов'ю в серці.